Битва за землю почалася, хоча й не так, як усі очікували. Слуги народу вирішили не поспішати з голосуванням земельної реформи та вимкнули свій турборежим. Тепер Верховна Рада на довгі тижні, а можливо навіть на місяці, загрузла в роботі із поправками. Коли ж дійдуть остаточного рішення, з'ясовувала моя колега Ксенія Барвіненко. Вони билися, штовхалися, блокували трибуну та готувалися до земельної ночі. Можемо в ніч попрацювати разом з вами. Перший тиждень нової сесії парламенту і одразу на порядку денному скандальний законопроєкт про ринок землі. Слуги народу були готові до ранку засідати, аби прискорити розгляд, але не склалося. Їхні колеги влаштували демарш. Це абсолютно неприпустимо, подібні закони приймати вночі, подібні закони приймати в турборежимі. Наша позиція така, що ми повинні йти по регламенту, ми повинні заслуховувати пропозиції, поправки, якщо тільки ця поправка не відкликається тим чи іншим авторам поправки, і відповідно працювати. Дві фракції заблокували і трибуну, і президію, навіть витіснили спікера з робочого місця. До законопроєкту понад 4 тисячі поправок, тож навіть якщо депутати взагалі не виходитимуть із зали, обговорення триватиме місяць. Та продовжити робочий день згодилися лише після штовханини та сутичок у президії. Доводьте свою правоту в дискусії, а не в кулачних мавпячих прижках тут от. Займіть свої місця. Із 4 тисяч поправок комітет врахував лише 9, зокрема про максимальний обсяг землі в одні руки до 10 тисяч гектарів і заборону купувати землю росіянам. Але більшість депутатських зауважень винесли на розсуд зали. І всі наші правки вони стосуються якраз тих речей. Це дуже чутливе глобальне питання, дуже багато тонкощів, дуже багато людей за цим стоїть. І тому ми ці правки направили на те, щоб задовольнити потреби людей, а не якісь політичні амбіції. Тому немає предмету до торгу. Якщо будуть виконані умови, які нададуть можливість захистити людей, то і провести після цього референдум, і показати, і люди скажуть так, тоді будь ласка. А ще фракції вимагали, щоб ринок землі відкривали поетапно. Це найкритичніше зауваження, яке в нас зараз є, зі всіх наших поправок, які ми просили, це єдине, яка повністю не врахована. Тут про етапні, це дійсно спочатку фізособи з невеликими об'ємами, після розвитку українського фермерства, через 3-4-5 років, тоді вже юрособи. Цього поки що немає. В опозиції готують звернення до Конституційного суду. Там вимагають землю, яка перебуває в державній власності, не продавати, а роздавати громадянам. Опозиційна платформа виступає категорично проти прийняття закону о землі зараз і в такому виді. Причини здесь дві. Перше, ми вважаємо, що таке рішення може прийматися тільки після того, як буде улучшена ситуація в країні. Тому що українці не зможуть собі дозволити покупати землю. І земля в кінцевому рахунку буде скуплена банками і іноземцями. Друге, таке рішення може бути прийнято парламентом, взагалі державою, тільки після общенаціонального референдуму. А нардепи від монобільшості вже прогнозують, коли зможуть остаточно проголосувати ринок землі. Ми вчора рахували так приблизно від 3 до 5 пленарних тижнів. Нас не задовольняють такі темпи. Ми не можемо зараз в умовах, в яких знаходиться Україна, собі дозволити там 2 місяці розгуляти. 3 місяці розглядати один законопроект. А от в уряді вже працюють над тим, щоб законопроєкт, якщо його ухвалять депутати, запрацював якнайшвидше. Там намагаються позбутися бюрократії та корупції в процесі реєстрації землі. Про це розказав у Раді прем'єр. З 1 лютого в Держземкадастрі запрацювала система автоматичного аналізу документів тих файлів, які надаються в земельний кадастр. На рівні ДАБІ ми це вже реалізували давненько. Рівень відмов за цією процедурою – нуль. Та вочевидь, битва за землю триватиме, щоб після тижневої перерви спалахнути з новою силою. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко та Геннадія Нікієнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».